Я вітаю телеглядачів Чернівецького променю в ефірі «Ластівщини гніздо». Я Богдан Ластівка. Кажуть, що наше життя – це великий театр, а люди в ньому – актори. Отже, сьогодні ми поговоримо про театр, про акторів на сцені і в нашому житті. Наш гість – Андрій Циганок, актор, ведучий, викладач. Андрій, доброго дня. Доброго. Я такий коротенький, дозволю собі екскурс біографічний. Андрій народився в місті Покров Дніпропетровської області. У 1981 року закінчив Київський державний інститут театрального мистецтва імені Карпенка Карого, курс професора Народної артистської України Валентини Іванівни Зимньої за спеціальністю актора драматичного театру і кіно. Ну і Андрій Циганок на сьогодні, друзі, лауреат премії імені Юрія Федьковича, премії імені Поповича, отримав почесне звання «Заслужений працівник освіти України» у 2008 році. Андрію, скажи, будь ласка, що слугувало тому, що стало збудником того, що ти забажав стати актором? Це цікава історія. Завжди питають, знаєш, розкажи щось веселеньке або смішненьке. І для себе ці категорії розділяю. Є веселі історії, є смішні. Одна з веселих історій, як я став актором, можна сказати, випадково. Я часто розповідаю цю історію, але я не лінуюся її повторювати, тому що мені здається, що на таких от поворотах крутих долі інколи людина знаходить оцю дорогу до щастя, як у мене це сталося. Угу. Я планував стати співаком насправді. І приїхав після школи поступати до консерваторії на вокальне відділення. Якраз в той рік набирали на акторів музичної комедії оперета. Як дисциплінова людина, приїхав за 2 години до початку іспиту. Тролейбус зупинявся на Хрещатику біля Бесарабки, якраз навпроти дверей в театральний інститут. Зупинився, 2 години попереду стою, не знаю, чим зайнятися, хвилююся. І раптом зустрічаю свою подругу, яка приїхала з мого містечка, де ми народилися разом. Вона вступала до театрального інституту на театрознавчий факультет, і там за їхньою вимогою треба було написати теоретичну роботу, і вона йшла дізнатися результат, переживала. Каже, йдемо зі мною, маєш час? Кажу, маю. Постоїш там біля дверей, я там піду дізнаюся результат. Я зайшов, залишився в фойє, де хлопці, дівчата якісь бігали, вона пішла в свою аудиторію, і раптом виходить дівчина і починає роздавати анкету. Знаєш, такий хапальний рефлекс є, анкету мені тиснула, я забрав. Читаю, анкета вступника. Значить, що треба прочитати, проспівати, думаю, чорт забирай, що мені хвилюватись, я ж сюди не поступаю, експеримент такий. Я заповнив ту анкету, попав в певну групу, там групи такі проходили цей іспит. Зайшов, почитав, поспівав, потанцював. Все, що у мене було підготовлено для консерваторії. Набирала Валентина Іванівна Зимня. Вийшли, сказали, з тих, що проходили в останній групі, поступив один Циганок. Пройшов перший тур. Я думаю, стоп. Спускаюсь вниз, читаю афішу писану, кого набирають. Артист музично-драматичного театру. Думаю, стоп. Музично-драматичний театр. Співати же буду. Буду. В консерваторії йти страшно? Страшно. Тут все нормально. Я більше нікуди не пішов. І це був мій шлях до щастя. Я думаю, що до таких от покликів долі треба прислухатись. В принципі, випадковість, яка потім стала вже не випадковістю, і я до сьогодні дякую Богові і Валентині Іванівні Зимній за оцей, знаєш, виверт долі. Від 2017 року Андрій Циганок – артист драми Чернівецького академічного музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської, але він пропрацював скільки-то років в театрі «Голос», здається, а потім повернувся в драматичний театр. Різниця між роботою в «Голосі» і в драмі – де краще, де більш твоє? Я не можу сказати, де краще моє і те, і інше, просто це різні театри. А я думаю, що кожному акторові цікаво попробувати в різних способах існування. Але школа «Голосу» – це дуже крута школа, я би сказав, тому що працювати на відстані метра від глядача і працювати з глядачем безпосередньо, що ми робили в «Голосі», це досить сміливий крок для актора і хороша школа. Тобто, я вже не кажу про те, що зникає абсолютно будь-який переляк у актора, який, очевидно, є на перших кроках існування в професії. Тобто, зараз для мене сцена не викликає жодного переляку. Я вільно себе почуваюся. Це рідне. Рідне, так. Цитата Андрія Циганка. «Театр дає можливість бути вільним.
що ти в цьому бачиш і що ти маєш на увазі? Ти знаєш, професія актора взагалі мені здається чудесно, абсолютно. Тим, що ти протягом роботи в певних виставах можеш прожити ті життя, які не трапляться, ті ситуації, які ніколи не трапляться з тобою в житті. І це, ну, давай запитаємо один одного, взагалі для чого живе людина. Як на мене, людина приходить для того, щоб пізнати життя, іншого змісту я не бачу. Так, ну це головне, мабуть. Так. Так от, пізнати життя можна лише на сцені, тому що та, ну, я вже не кажу про ті чудесні ситуації, які описуються в хорошій драматургії, які, ну, можуть не траплятися в житті. Драматургія це дозволяє. Навіть тоді, коли ти граєш смерті, у мене було таке, я помирав на сцені кілька разів, це дуже цікава штука для дослідження, що може відбуватися з людиною. Фантазія, звичайно, але для життєвого досвіду це колосальна школа. За плечима, вже такий доволі великий термін роботи в театрі, яка найулюбленіша роль? Це цікаве запитання, я завжди думаю, що відповідати. І, мабуть, скажу тобі зараз так. Улюблена роль – це та, над якою ти зараз працюєш, або в якій ти сьогодні граєш. А чи є роль, яку би Андрій Циганок би дуже-дуже би хотів зіграти, але у нього щось не виходить, нема стиковки, не запрошують на цю роль? Ні, немає. Не буду брехати, кокетувати і щось видумувати. Немає. Я зіграв масу мабуть, дякуючи театру «Голос», нас там акторів було небагато, і мені доводилось грати практично в кожній постановці. І ті вистави, які були там, і зрештою те, що я граю зараз, і те, що я зіграв в першій каденції в театрі Кобилянської, мені здається, для досвіду будь-якого актора це просто фантастичний досвід. Я не можу пожалітися на, знову ж таки, на долю, яка мені чогось не дала зіграти. Були абсолютно різні ролі, кардинально протилежні характери. Нема на що пожалітися. Я часто спостерігав, я був глядачем в театрі, мені дуже приємно було спостерігати за грою, так що дякую і буду дивитися обов'язково Андрія Циганка. Ми поїхали далі, дякую. Поговоримо трошки про інше. От коли відбуваються якісь революції, та, такі злами, на цих зламах відбуваються також і реформи в культурі, в мистецтві. Наприклад, в 1917 році, коли була та радянська революція, тоді з 1917 по 1935 рік відбулася в мистецтві така мистецька революція. А авангардисти тоді, значить, ну, пропагували свої роботи, що щось нове. От відбулася зараз 6 років тому наша революція гідності. Чи відчуваєш ти паралельні зміни в мистецтві, революції в мистецтві, революції? Ну, вона, мабуть, проходить і в соціальній сфері, і в іншому. А от твоя думка? Мені здається, що поки що не відбулася, і думаю, що причина в тому, що ми як суспільство не зовсім ще поки розуміємо, що має бути ж поштовхом до цього. Недавно почув десь по телевізії думку, яка абсолютно співпала з моєю, це був якийсь закордонний експерт. Він сказав, для того, щоб забезпечити прогрес суспільства, треба зосередитись на розвитку двох позицій – освіта і культура. Мені здається, що ця гуманітарна сфера поки що в нас поза увагою. Ми говоримо, перш за все, нам треба розвинути економіку, нам треба забезпечити достатній добробут людей. Вибачте, а розвинуту економіку неосвічена і некультурна людина, в принципі, може? Мені здається, що не може. Тому мені здається, що база для розвитку суспільства саме в цьому. І поки ми не навчимося жертвувати якимось, може не те слово, не знаю, ну хай буде так, якимись побутовими благами заради оцього і оцього, я думаю, що ми вперед не просунемося. Але ж відбуваються реформи в мистецтві, відбуваються реформи в культурі. Вони не відбуваються так швидко, вони не можуть швидко відбуватись. Це досить такий, мені здається, повільний процес. Ну, як можна душу людини змінити, та або світогляд людини змінити швидко? Ти не замислювався, що ми є вже учасниками цих змін? Так, може, звичайно. Ми не відчуваємо настільки, наскільки би ми хотіли це відчувати одразу. А, до речі, економічна сторона сьогодні акторів в театрі. Я знаю, що актори отримують достатньо невисоку заробітну платню. Як ти відносишся до зарплати і до грошей взагалі? Ну, я тобі скажу, що я, в принципі, не матеріальна людина. Я можу харчуватися хлібом і водою. Я не проти масла, звичайно, на хліб, але я без цього можу обійтись. Але я думаю, що таких людей, як я, може, небагато. Я не кажу, що це
погано, чи ну я такий. Розумієш, я завжди ставив потреби духовні вище за матеріальні. Але я розумію, що ми з того покоління, коли ми встигли якось ще, розумієш, побут свій забезпечити, ми маємо де жити, так? Ми маємо щось в житлі. А от я дивлюся на моїх молодих колег, які прийшли, які мають сім'ї, дітей, яким немає де жити, і я не уявляю, в який спосіб вони можуть заробити на ту хату. А це означає, що вони можуть мігрувати, розумієш, вони будуть шукати, де краще їм, де може якась перспектива того ж забезпечення. Або зрештою кинуть професію. І я вже за свій недовгий термін перебування от в цій каденції в театрі, при мені вже кілька акторів, хороших акторів пішли з театру, саме через те, що вони в якийсь спосіб не могли б забезпечити свій побут. Це проблема. Зумієш, так само вона пов'язана з тим, що кажуть, от новітнє якесь віяння, давайте переведемо мистецтво на самозабезпечення. Такого в світі ніде немає. Такого мистецтва класичного, як театр, на забезпечення кинути, це значить класична знищити. Класична музика, симфонічні оркестри, класична камерні музика, оркестри, так. Хори не можуть існувати. Це не масове мистецтво, і так і називається, та? Масове мистецтво і мистецтво, те, що ми називаємо класичним мистецтвом. Зумієш, або ми маємо тоді ставити ціну на квиток, який ніколи ніхто не купить, знову ж таки, при нашому рівні забезпечення, або ми змушені все-таки якось фінансувати, тобто держава повинна про це думати, фінансувати, допомагати мистецтву виживати, щоб не спускатись все нижче і нижче до рівня, зумієш, серіалів. Як ти ставишся до того, що мистецтво повинно бути політичне чи аполітичне? Теж цікаве питання. Мистецтво, я не знаю, яке повинно бути, а мистець не може бути аполітичним, тому що митець – це той самий громадянин якоїсь держави. Зумієш, коли мені кажуть, це давайте мистецтво поза політикою, вибач, ідею, яку митець несе, вона яка, на чому вона ґрунтується? Як можна взагалі без нічого? Вибачте, співати тільки про сюсі-мусі, ну, не знаю, мені це не цікаво. Мені цікаве мистецтво, яке врушить, розворушує якісь важливі проблеми, ну, життя людини. А обійтись проблемою, вибач, або тільки виключно кохання, або тільки виключно хліба, або якихось сімейних сусідських скандалів. Ну, мені таке не цікаве, принаймні. Можливо, таке має право на існування. Мені не цікаві серіали. Ну, в такому, в розумінні, в знаковому, я маю на увазі. В яких цікавих виставах, ну я думаю, що для тебе, як для Тору, всі вони цікаві, під час цього от театрального сезону ти брав участь в яких ролях і що ми очікуємо в наступному вже театральному сезоні? Ну цікава, мабуть, остання прем'єра, в якій брав участь я, і в принципі це остання прем'єра цього сезону, «Зрадь мене» за п'єсою Володимира Винниченка «Закон». Це для мене і для мене несподівана робота, і для театру, мені здається, вона знову ж таки відкрила якийсь новий канал, тому що, судячи з аншлагових залів, очевидно, вона чіпляє людину. Мені здається, що режисер-постановник змогла підняти тему вічну, ну, в принципі, класика, вона завжди піднімає якісь вічні теми. Мені здається, що це одна з найцікавіших вистав останнього часу. І те, що я люблю, там, коли глядач виходить і починає думати, як він жив до цього і як йому жити далі. Я люблю такий театр, розумієш, де глядач виходить і через 5 хвилин не пам'ятає, що він дивився, ні назви вистави, нічого. Я хочу таку от виставу, я хочу такий театр, де глядач все-таки ворушить тим, що у нас тут в коробці знаходиться. Сьогодні ми бачимо акторів також не тільки на сцені, на драматичній сцені, ми бачимо акторів в політиці. І з кожним роком, там постійно, я так спостерігаю за цим, їх стає більше і більше. Акторів, як ти відносишся до акторства в політиці? До акторства в політиці, не знаю. Я люблю чесних людей, а акторство в політиці мені нагадує, знаєш, якесь лицедійство, щось неправдиве, якщо я правильно розумію. Ну, це перше моє сприйняття, оце сполучення слів. А взагалі я вважаю, що треба займатися своєю професією всім. Якщо ти актор, будь актором, якщо ти політик, тобто ти з актора можеш піти в політику, але повернутися навряд чи можна, я думаю, потім. Напевно, буде тяжко повертатись. Ну, і чесно кажучи, я поки що, ну знаєш, на першу секунду не можу пригадати успішного переходу з акторства в політику. Ну, хіба що, може, Рейган, якщо згадаємо. Угу. Давай до теми кіно. Давай. Знімався в кіно.
У мене був один досвід був. Це один був з останніх бюджетних фільмів в 90-ті роки. Початок 90-х, коли тільки розвалився Радянський Союз. І мене запросив Савченко Борис, він знімав дорогою ціною фільм. Бюджет, а тоді інфляція, якщо ти пам'ятаєш, була страшна. Так. Тобто, якщо сьогодні можна було купити хліб, а завтра вже коробку сірників. І бюджету фільму вистачило лише наполовину. Це був мій перший і, мабуть, останній досвід в кіно. І все, так? Да? І так, все. Ми фільм не дозняли. Це залежить від долі, чи це залежить від випадку, чи це, від чого це залежить? Це від багатьох речей залежить. Мене періодично запрошують і зараз в кіно, але, чесно скажу, це не моє. Просто не. Це все-таки не драма, моє. Не моє. Театр – це живе мистецтво. Ну, про це багато сказано видатними акторами, що коли ти виходиш і проживаєш. Ну, мені здається, що інтерес, для мене принаймні, існування на сцені – це інтерес живого шматка життя. Кіно, зрозумієш, зняв. Я вже не кажу про те, що купа акторів говорять, що перезняти це неможливо, а воно жахливо, багато хто не дивиться цього. І потім сама система роботи. Знаєш, три кроки знімаємо, тут голову поверне є. Здається, що кіно – це мистецтво режисури і монтажу. Безумовно. Не стільки актора. Ще багато хто говорить, що актор в театрі накопичує, актор в кіно витрачає досвід. Витрачає, так. Тобто мені цікавіше. Цитата. «Коли він виходить на сцену, жінки затамовують подих», написано в одному з відгуків на прем'єру «Зірки без імені». Ти відчуваєш, як жінки затамовують подих в залі, і чи відчуваєш ти, як вони до тебе ставляться просто в місті, в транспорті? Там, ну, я тобі скажу, знову ж таки, це я відчув вперше в «Голосі», де на крок від глядача був. Я вважаю, що театр – це енергетична штука. Якщо ти взаправду переживаєш, народжуєш правдиве відчуття, і думка твоя справжня, виникає те, що ми називаємо біополем та або аура. І саме от цим біополем я впливаю на глядача. Відповідно, якась вібрація починається у нього. І ця вібрація повертається до мене. Відповідь зрозуміла. Відчуваю. Зрозумів. Кажуть, що професія актора дуже розбещує, бо провокує виникнення марнославства. Чи були в твоєму житті такі моменти, коли особисто доводилось боротися з цим почуттям? І, ну, як ти це робиш? В собі, не знаю. Ти знаєш, я в принципі, я зрозумів, що я людина неамбітна, принаймні зараз. Мабуть, по молодості були якісь амбіції. От. Потім воно минулося, тому що, знову ж таки, я шукаю сенс в усьому, що я намагаюся робити, і в тому числі сенс в професії. Я не бачу сенсу ані в марнославстві, ані в амбітності. Немає сенсу. Недавно почув, страшенно люблю, є теж мільйон варіацій про це, але найбільше мені подобається фраза «У труни немає кишень». Я це давно збагнув, що туди нічого не забереш. Ні ордени, ні ті ж самі звання. Ні грамоти. Про грамоти я не кажу. Ну, пічку можна розтопити грамотами, знаєш, їх достатньо, в принципі, там. Ні дипломи, ні ту саму славу і успіх. Ми знаємо тисячу прикладів, коли знамениті актори помирали в бідноті і коли їх уже ніхто не пізнавав. Це ще один поштовх до того, аби зрозуміти, заради чого треба існувати. Заради творчості варто, заради пізнання творчості варто, заради того, про що ти говорив. Мені здається, абсолютно не варто. Сучасні постановки в нашому драматичному театрі і постановки, ну, старі, які колись були, вже тут є вистави, які роками йдуть, десятиліттями, мабуть, згадуються. Чого більше сьогодні, скажімо, такого класичного, базового чи сучасного, нового? Я думаю, що більше, мабуть, все-таки прагнення до чогось сучасного. Хоча є вистави, які, ну, назвемо, скажімо, класичними, так? Але те, що театр змінився, ну, от мені є можливість порівняти театр 80-х, коли я прийшов, і нинішній театр. Звичайно, сьогодні театр прагне до сучасної мови, хоча вона також різна дуже. Я завжди, коли питаю, який тобі театр подобається, я кажу, всілякий, але хороший. Театр, він дуже різний. І є прихильники різних стилів, різних жанрів. Ради Бога, кожна людина має право обирати собі. І я за те, щоб театр був різний. Ти працював певний час в драматичному театрі, в музично-драматичному театрі, так. Потім перейшов у «Голос». Там скільки років, я точно зараз не пам'ятаю. Чверть століття. Чверть століття в «Голосі», 25, а потім повернувся. Драматичний театр наш до «Голосу»,
коли ти там був, і сьогодні, коли ти повернувся, це різні театри чи різні. Все ж таки? Різні, тому що, перш за все, мені здається, обличчя театру визначає керівництво театру, або художній керівник, що ми говоримо. Керівництво театру будувало один театр, керівництво нинішнього театру будує інший театр. Їх важко навіть порівнювати. Угу. Розумієш, тобто важко кожен вносить звичайно. Частинку звичайно. Свого серця, дивись, душі, от ми згадуємо, ми згадуємо, не ми просто говоримо МХАТа, ми говоримо театр Єфремова, так? Ми так. Не просто говоримо БДТ, ми говоримо театр Товстоногова, так? Або театр Ефроса, або театр Любімова. Таганка, ну таке загальне. Театр Любімова зрозуміло. Тобто театр – це авторська інституція. Ну я глибоко переконаний. Ну ж це ну, антреприза, сьогодні одне поставили, повезли, гроші заробили, завтра інше поставили, гроші заробили. Це не те, що ми називаємо високим мистецтвом, як на мене. Можливо, десь існує, але я не бачу. От таке ж порівняння, я хочу задати питання з глядачем. Глядач, там, чверть століття тому, так? І Андрій Циганок відчував того глядача, напевно, запам'ятав. І глядач сьогодні. В чому вони різняться? Що було цікавіше? По-перше, чи більше, чи менше глядача, чи поменшало, чи побільшало? Ну, мені здається, що глядача от суто театрального, звичайно, менше стало. Тому що пішла, мені здається, пішла культура відвідування театру, як така, на рівні побутовому. Я часто згадую історію, мені розповідали, коли тільки приїхав в Чернівці, познайомився з кимось, не пам'ятаю вже з ким, і мені сказали, що був час, коли мені, малому, казали, що будеш себе погано вести, не підеш в театр. Ага, от так. Я боюся, що сьогодні можуть сказати, будеш себе погано вести, підеш в театр. От. Я вже не кажу про те, що я не знаю, чи тобі доводилось, по-моєму, ми з тобою про це говорили, що інколи таксист не знає, коли говориш мені в театр, будь ласка, він каже, де це? Або в філармонію. Так, я їхав в філармонію, до речі, і таксист каже, це на театральній площі. Я кажу, ні, на театральній площі знаходиться музично-драматичний театр, а філармонія на площі філармонії 10. У нас декотрі, навіть таксисти, ну мені це не дуже приємно усвідомлювати це, тому що у нас дуже багато людей, ну якось мені здається, загалом якась частина нашої публіки якось відійшла трошки від мистецтва. А так, у нас ходять на концерти органної музики, наприклад, там от уже майже квитків немає на 23-й число, коли послухати орган в репертуарі Бах, в репертуарі такі класики серйозні, люди ходять, а інші, наприклад, от камерний оркестр чомусь філармонії відвідуються не так, як інші концерти. Тут теж спостерігаються якісь проблеми. Я хочу це просто вивчити, зрозуміти, тому ти мені допомагаєш зараз в цьому інтерв'ю. Ну, я зараз повторю те, що я сказав на початку. Освіта, культура – це базові речі. Розумієш, ну, знову ж таки, можна згадати і першу каденцію в театрі, і театр «Голос» особливо, тому що глядачів ми знали практично в обличчя, там було 40 місць. Коли люди ходили на всі вистави якоїсь назви. От їм це подобалось. Я знаю, таке Санта-Крус у нас була вистава колись така. Були глядачі, які ходили на кожну виставу. От вона три рази в місяць іде на кожній виставі. Місяць, два, рік вони ходили на всі вистави. Сьогодні варто почути навіть таку історію. Ти підеш на таку виставу, наприклад, такого театру? Ні, я це бачу. Кажу, чекай, а вони ще не приїжджали? Ні, я бачу в цьому театрі. Алло, це різні вистави. Вистава поставлена в одному театрі, вистава в іншому. Різні. Тобто люди говорять просто про сюжет, а не про театр. Сьогодні наш глядач навряд чи може говорити про систему мізансценування. Чому ця... Я як глядач, коли я не зайнятий виставою, мені цікаво дивитись вистави. Тому що я і відстежую, чому мізансцена вибудована так, чому світло таке, чому такий костюм. Мені це цікаво, для мене театр – це загадка. А більшість глядача відстежує сюжет. От він зачепив тебе сюжет, а театральне мистецтво, виставу, як продукт театрального мистецтва, розшифровувати сьогодні їм складніше. Чому? Тому що мало інформації. Раніше були гастролі театрів, регулярні люди могли дозволити собі їздити в Москву, в Київ, в Ленінград, будь-куди завгодно, купити квиток на літак за 20 рублів і полетіти на виставу, і повернутися. Сьогодні це нереально. Колись на телебаченні показували вистави, регулярно, розумієш? Сьогодні це побачити не можна. Ну, правда, сьогодні є інтернет, правда. Але треба знати, що шукати. Так. А хто це розкаже?
Там освіта, багато культура. Як і корисної інформації, так багато і сміття може бути, просто дестабілізує. До речі, про наступне хочу сказати. Зараз от вважається гарним тоном відвідувати психоаналітика для того, щоб розібратись в собі. Ну, тим більше актор така професія. Ти відвідуєш психолога чи психоаналітика? Колись ти знаєш, мені вистачає театру. Я сам собі психоаналітик, тому що, вибач, це складова професії. Розбирати психологію, поведінку. І знову ж таки, оце користь театру, розумієш, хороша драматургія. Тобі 1000 підказок, 1000 схем, які ти проаналізуєш і знайдеш вихід в будь-якій ситуації. Якщо хочеш. Яким ти бачиш майбутнє нашого драматичного театру? Прекрасним. А майбутнє України? Прекрасним. Вірю. Тоді побажання нашим телеглядачам, будь ласка, ти маєш таку можливість. Друзі, шукайте свою дорогу до щастя. Ніколи не бійтеся крутих поворотів долі. Будьте сміливими. Любіть. І найважливіше, на любов треба працювати. Це стосується і любові один до одного, і любові до батьківщини, і любові до справи, якою займаєшся. Працювати. Не лінуйтесь, і ви будете щасливими. Дякую, Андрію. Друзі, наш гість був Андрій Циганок, актор, ведучий та викладач. Ну, а я Богдан Ласівка. По-перше, дякую Андрію. Дякую. І прощаюсь з вами. Нехай вам щастить. До нових зустрічей. На все добре.